Доброго ранку, пані і панове. Ну, здавалося, вже літо прийшло, зелень, нічого так не квітне, дерева, вже все відсвіло. Але сонечко завжди вимальовує такі красоти, що просто диву даєшся. Я прийняв був рішення вже припинити зйомки, фото і відео, бо наче все зелене, але сьогодні такий фантастичний ранок, особливо туман допомагає, ну і світло, сонячне світло. Ось як цікаво, тут таке тепле дуже, та тут холодне в тіні. Якась шикарна тема для спостереження, для насолодження і для художників взагалі в цілому. Ось там далині які кольори і барви розігралися власне в тумані. Прориви сонячного світла десь в тіні, десь біленькі, десь просто не передати словами. Просто подивитися, полюбуватися. Ну а художникам на замітку хай споглядають, хай дивляться. Я нагадую, говорив не раз, що ось іменно таке відео дає більше навіть матеріалу, чим якась одна-дві фотки, бо це фактично 270 градусів, напевно. Це зразу в один же час видно дуже багато. Для пізнання, для запам'ятовування, для вивчення. Так що життя триває, все чудово, і я кажу, був переключився вже буквально кілька днів на живопис і вирішив ці весняні мотиви доводити до така краса. Ну, гуляти завжди треба однозначно, навіть якщо і не дуже красиво. Але це мене здивувало. Пішов другий-третій день такої справжньої, я би сказав, весни, літньої весни вже дуже тепло, дуже комфортно. Трішки дощик якийсь, правда, земля суха, але вологість є, така свіжість в повітрі є. Так що Карпати відновлюються під тих заморозків, після тих заморозків, бо було досить так холоднувато, дерева не всі, мабуть, будуть мати врожай. Але ось яка краса, просто можна безкінечно спостерігати. Ну це триває хвилини, кілька хвилин, це недовго. Тому треба ловити. Отож, будьмо здорові, а значить і красиві, і розумні, і багаті.